3 українських військових поранені сьогодні на Донбасі. Противник гатив по наших позиціях 13 разів. Били із заборонених мінометів, гранатометів та протитанкових ракет. Більшість провокацій у Донецькій області. Один із населених пунктів, що постійно потерпає від обстрілів, це Мар'їнка. Наслідки бачили наші кореспонденти. Побиті будинки та магазини. Серед них і єдиний дитячий садочок на все місто. Це фронтова Мар'їнка. І умови, в яких тут живуть люди, за 1,5-2 кілометри до лінії зіткнення. Ну, у нас зараз 4 групи, 87 дітей. В 2014-2015 році у нас була одна група кратковрівнього прибування дітей, тому що садик сильно був розбит. Обійшли вулиці, зібрали дітей, які залишились в місті. І треба як-то їх би було обучати. Саме сюди з гуманітарною місією приїхав співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко та нардеп від поліцили Наталія Королевська. Їм показують, куди саме в садочок влучали снаряди. От це, Юрій, упала вся була. От, бачите, де нова кладка. Це все лежало. І там дві плити отут зверху теж там лежали. Треба швидше закінчувати війну. И ощущение, и чем ближе к линии фронта, тем острее это ощущаешь, и люди острее ставят вопросы, потому что только те, кто был здесь под обстрелами, кто терял близких, они могут иметь право сказать, что надо быстрее это делать и быстрее приводить мир в страну. Далі вже ближче до передової. До окопів тут менше кілометра. Йдемо в гості до незвичайної родини. З такими ще ігрушками не зустрічався. Михайликові 11 років. 2016-го він дістав поранення голови. Тепер на місці рани металева пластина. Я його не роблю так, щоб він сильно больний там чи це. Я його привчаю, щоб він не обращав внимання, там, голова у нього, що, щоб він себе вважав, ну, повноцінним дитином. Бо ми одні, він у мене і дрова рубає вдома сам, і уголь носить, допомагає. Разом із матір'ю він продовжує жити у так званій червоній зоні небезпеки. Сложно, дуже сложно. Завести уголь невозможно, тільки велосипедами. Которые уже ломаются. Как говорится. А почему велосипеды нет? А туда машины не заходят, именно где находится этот, самое, где мы находимся, на передовой получается. Только может туда только велосипед. Вот вода доставляется с магазинов. Після цього зустріч із жителями Мар'їнки та навколишніх населених пунктів. Люди розповідають про накипіле. Я всю життя прожив в місті Мар'їнка, зараз я проживаю в місті Курахово. Наш випадок не унікален, ми жителі вулиці Зелений Гай, яка на сьогоднішній день знаходиться крайньою точкою українських воєнних, вона знаходиться на лінії розграничення. В течение 5 років ми намагаємося достучатися до нашого правительства, до государства, як-то компенсувати, допомогти з жильом. Після візиту у фронтове місто депутати діляться своїми враженнями та планами. Житейська трагедія, во-первых, поражає, коли мальчик, який отримав ранення, і з матір'ю продовжує жити, в общем-то, практично на лінії фронту. Кожен день обстріли, кожен день просипається від звуку вистрілів, взривів. И потом идут в школу, и это все становится будничным, вот это страшно. Поэтому как можно быстрее требования закончить войну. Мы постоянно здесь работаем с гуманитарными миссиями, но этого, конечно, совершенно недостаточно. Поэтому в ближайшую сессию в парламенте мы будем ставить вопрос о необходимости принятия закона о государственной поддержке людей, живущих в зоне бойових дій. Крім того, Юрій Бойко порушуватиме питання фактичної інформаційної блокади прифронтових територій. Оказується, у нас в таких регіонах, в Мар'їнці, от тут, де ми стоїмо з вами, тут немає українського телевізора. Взагалі, минула влада 5 років болтала язиком о том, що треба людей воспитувати в патріотичному стилі, і не удосужились провести українське телевізор. Ні один телеканал, як сказали зараз люди, український сюди не добиває. І, звісно, ми цей питання зараз будемо ставити на найвисокому рівні. Після цього політики відвідали Слов'янськ та Святогірську лавру. Андрій Хоменко, Віктор Тригубов, подробиці телеканал «Інтер» з Донецької області.